Як готувати сучасного спеціаліста? Це одвічна тема міжнародної конференції педагогів, яку з 92-го року проводять у Вінницькому педагогічному університеті. Сюди з'їжджаються вчені з усієї України. Більшість закордонних гостей до участі долучаються по скайпу, обговорюють теорію та методики того, як допомогти студенту 21-го століття гризти граніт сучасної науки та й самим не пасти задніх у IT-просторі. Відповіді шукала і наша Ольга Сольвар. До сучасного студента потрібен сучасний підхід. Його освітяни України шукають ось уже 22-й рік. Приїздять до Вінницького педуніверситету та радяться. І понині головна тема таких дискусій – як на практиці ефективно використовувати комп'ютерні технології у навчальному процесі. У педагогічному, наприклад, уже 2 роки, як ведуть уроки по скайпу. Сьогодні лекції в нашому університеті читають найкращі професори Америки, європейських університетів в режимі онлайн. І цей матеріал зараховується як виконання навчального навантаження. Сам студент, маючи доступ до інтернету, може знайти той матеріал, який і більше навіть накопати, ніж сам викладач. А викладач повинен перейти на іншу сходинку. Він повинен не бути тільки носієм знань, а він повинен коментувати. А от як саме це робити, і ламають голову викладачі. Одностайні в одному. Головне – іти в ногу із часом та говорити із учнями їхньою мовою. Школа в широкому розумінні, від дитячого садка до університетської освіти, має бути цікавою для людей. Це може тільки тоді, коли сучасний педагогічний процес, його основні учасники, куди входять і самі студенти чи учні, і безумовно провизорсько-викладацький склад, і ті люди, які забезпечують організацію освіти, вони є сучасними. Втім, Валерій Биков переконаний, не усе залежить від технологій та досягнень науки. Він чітко відокремлює поняття освіченості та життєвої мудрості. Запорука гідного результату в процесі навчання – то в першу чергу взаємоповага між студентом та його наставником. Тут треба користуватися підходами великої толерантності, вважати, що кожна людина, незважаючи на соціальний щаблю, на якому вона знаходиться в даний момент, вона має бути поважаєма. Це має бути гідний підход. Це треба постійно бачити в цій людині свого, скажімо, співтовариша, людина, яка, людину, з якою ви разом розв'язуєте педагогічну задачу. Підопічні вчених теж не проти діалогу. Кажуть, бути студентом сьогодні нелегко, але як спільну мову з викладачем вдається знайти, то й наука в задоволення. Зміниться, від преподавателя залежить, як буде знати студент предмет. Перший, я думаю, аспект – це кваліфікація його, ну, знає ли чи не знає той предмет, потім манера його преподавання. Як він взаємодіє з студентами, як він намагається як-то взбодрити аудиторію. А це 50 на 50, тому що якщо в тебе тільки є сумлінність, а викладач не може подати матеріал, не може знайти зв'язок з тобою, ну, все-таки 100% успіху не можна добитися. І з іншої сторони, якщо викладач викладається на 100%, а ти нічого для цього не робиш, і теж успіху не доб'єшся ніяк. В нашому університеті з цим доволі таки просто, особливо якщо молоді викладачі, вони швидше йдуть на зустріч до студента, ніж більш вікові викладачі. А чому так, як ви думаєте? Ну, напевно, в них якісь стереотипи вікових викладачів, те, що там, ну, я не знаю, можливо, вони раніше так навчались і так до цього звикли. Молоді викладачі, вони розуміють, вони недавно були студентами, вони розуміють всі складності спілкування студента та викладача, через то, можливо, вони якось краще йдуть на зустріч. Що стосується використання IT-технологій під час навчання, в вітчизняній вищій школі ще є куди рости. Про це, не змовляючись, говорять і студенти, і викладачі. Щоправда, без кардинальних змін в освітній системі та фінансової підтримки цей шлях буде довгим. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, Володимир Гіревенко, телеканал «Віта».